Коли мене спитали, яке ваше основний такий меседж, слово, це я хочу сказати антикорупція. Так воно і є. Значить, я та моя команда будемо вести нещадну боротьбу із цим явищем в усіх його проявах. Ви можете це вже відчувати по тим настроям, які є, в тому числі і у медійному плані, але ми своєю позицією не поступимося. Можна казати багато маніпулятивних речей з приводу того, що до того ми вже прийдемо. Да? Були зупинені проплати, наприклад, знову ж таки повертаючись до управління капітального будівництва. Хочу сказати про те, що дійсно були зупинені для того, щоб провести аудити. Зараз вже є ряд кримінальних проваджень, в тому числі по тих підрядників, які здійснюють і в тому числі зараз замовлення. Да?